Олександр Васильєв, телеведучий, провів сотні прямих ефірів і брав інтерв'ю у відомих і авторитетних діячів. Закінчив Національний університет імені Тараса Шевченка. Цікавиться театром, політикою та історією. Вболіває за «Динамо» і сам чудово грає у футбол. Обожнює рідний Київ і гуляти містом зі своїм сином. Попри відповідальну роботу, завжди знаходить час пожартувати з колегами. Вітаю, мене звати Олександр Васильєв, я ведучий програми «Відкритим текстом». І сьогодні я хочу поділитися з вами найяскравішими епізодами програми, які були у 2020-му. Розповім вам, які випуски, які глядачі і які гості запам'яталися особисто мені найбільше. Володимир Володимирович, дайте воду, хотім піти, хотім шкарпетки попрати, бо смердить вже на весь світ. Радикатичний воєн. Зато воювали, так. Да. В лінійних військах воювали. Ти що не так, іще раз. У мене дід командир танка. Нет, у меня військовик. Нет, у меня не дід командир танка, у меня... Ты все Что вы такое говорите? Ну вы сами в это верите, скажите мне, слушайте, пожалуйста. Слушайте, ну не молить дурниц. Хорошо, на Донбассе не есть российские дурниц. Войска? На Донбассе Звичайно, есть. Є. Я вже 6 років веду програму «Відкритим текстом», але 2020-й запам'ятався мені особливо, адже саме у цьому році було чи не найбільше, знаєте, таких емоційних ефірів. Не ображайте КДБ, я закінчив вищу школу КДБ. СРСР. І горжусь цим. Розвалили СРСР. І Україну розвалили. Та ви ненормальні, вибачте. Я не ненормальний все ж таки на особистості. Для мене такі ефіри завжди складні, адже треба бути максимально сконцентрованим, вести програму, слідкувати за часом, приймати дзвінки і водночас заспокоювати гостей. Я вас не ображаю, це тому правда. Що ви займаєтеся ерундою. Ви кажете дурню. Якщо ви кажете дурню, я вам це намагаюсь сказати. Якщо ви прийшли мене тут ображати, я вам просто цього не дозволю. Я вам сказав, ви не уявляєте, на що ви нарвалися. Ви для мене ніхто. Ви берете з незнайки на моє. Давайте зупинимося. Давайте зупинимося. Я вітаю. Я у цій студії насправді щиро вітаю гостей дискусії. Це класно. Во-первых, я не але я забороняю переходити на особистості. Чи не найбільше я запам'ятав дебати Дмитра Корчинського та, як його дехто називає, проросійського блогера Олександра Семченка. Словесний двобій в ефірі про заборону виступати в Україні російським артистам лише дивом не переріс у кулачний уже після завершення програми. І от як мені тоді здалося, Олександр Семченко намагався спровокувати Дмитра Корчинського, і в результаті йому це таки вдалося. Я от дійсно хочу стоя поаплодувати пану Дмитру. Який сказав, що повстання це хорошо. Почався театр. Але навіщо запрошувати в ефір ідіотів? О, правильно, зачем здесь Корчинський? Панове, досить цих образ. А вже після ефіру Корчинський та Семченко стали жорстко ображати один одного. Все відбувалося от просто тут, біля цього стола. Корчинський замахнувся на Семченка пультом від нашого кондиціонеру, вони ледь не щепилися. І мені та моєму оператору насправді на силу вдалося їх розборонити, щоб просто тут усе не закінчилося мордобоєм. Дмитра Корчинського я особисто знаю вже кілька років, і от повірте мені, коли ми з ним спілкуємося віч-навіч, то він дуже-дуже виважена і спокійна людина, попри те, що багато хто сприймає його як радикала, і насправді є навіть гості наші, які не хочуть з ним йти в ефір і дискутувати, тому що просто бояться. Але це насправді його образ. І в мене ще склалося таке враження, що попри те, що він спокійний поза ефіром, коли вмикається камера, то його дуже легко вивести з рівноваги. От подивіться. Перше, хочу заявити, що цей от пан – це брудна потвора. Спочатку, тому що заявляти, що наші війська створювали… А ви без оскорблення можете, або все-таки ні? Ні, це комплімент. Навіщо ви цю базарну бабу сюди привели? Пане Дмитре, я не дозволяю ображати моїх гостей. А ви не базарна баба. Вас би посмотрети ваші виступи. Взагалі я помітив, що саме представники націоналістичних рухів часто в моїх ефірах дуже гостро реагують на своїх опонентів, особливо якщо суперечка про війну на Донбасі чи українську мову. Візьміть статус государственного, ніхто піднімати не буде. І у мене статусу державного, вчіть українську.
Ну, людина хай повертається до свого коріння, вчить білоруську мову, культурні вчить відійдіться. Українську. Ви два слова зв'язати українською мовою не можете. Не живете в українській хорошо. Державі і не знаєте все. Державної мови. Ганьба. Знаю прекрасно. Гімно там ви знаєте. Ну, пане Ігоре, ну це українська лайка. Даруйте, але лаятися треба також українською. Трясся їм у печінку. За словом, в карман не полізе і націоналістка, учасниця АТО, речниця правого сектору Дана Виноградова. З нею ми також дуже по-дружньому спілкуємося перед ефіром. Вона посміхається, жартує, завжди робить селфі у нашій студії та таким чином анонсує програму у своїх соціальних мережах. Але коли вмикається камера і починається принципова дискусія, чарівна Дана стає справжньою залізною леді. Ні, я вам конкретно запитала. Я не дівчина, шановна. Хорошо. Я не звертаюся до вас фамільярно. Я не знаю, як вас зовут. Як вам обращатися? Мене звати пані Дана. Пані Дана. Ну, я і це твоє такому. Знаєте, я скажу, вибачте, ну мене куркою називати, якби то ні, дуже етично. Ні, я сказав яйця, я себе куркою. Я думала, то ви таке яйця. Да. От вибачте. Ну, переплутала. Окей. До речі, окремо хотів би виділити Геннадія Балашова. Він один з моїх улюблених гостей, надзвичайно розумний та харизматичний, і з ним ефіри завжди цікаві. Я не знаю, хто там це говорить. Сергій Доротич, того, якого ви назвали задротич. 20, який начебто вас, от, таких самих, як сам ви, гнуї. Бо ви приліпали, ви розкрали всю країну, ви її знищили. І потім комусь розкажете, що ти хочеш чи те. 5-10, 5-10. Створили секту 10 і всім з екранів телебачення. На які гроші существують ці общественні організації, якщо вони одні і ті ж? Якщо вони тільки по мітингам ходять. Вони щось їдять, кормять свої сім'ї, в карантин у них є гроші. Ну які це малі підприємці? У малих підприємців немає грошей. Вони сидять вдома і не жужжать. До потужних емоцій від націоналістів чи того ж таки Геннадія Балашова я вже насправді звик, але я пам'ятаю, як я здивувався, коли дуже врівноважений Андрій Куликов став палко дискутувати зі своїм опонентом. Ви державна нагорода країни, яка присвоїла за собою заслуги. Так от дякую, уважаємо. Смотрите, ви дайте мені договорити. Я всього-навсього поставив вам запитання. Вам відповідаю, почесне звання, це державна нагорода. Після ви чоловік вже не право, об'єктивно. Ви будете слухати, чи ви вмієте лише говорити? Я поставив вам запитання. Я вам відповів. Після 7 хвилин, які ви використали. Я вам відповідаю, почесне звання, це державна нагорода країни, яка присвоїла за свої заслуги. Я про це запитав. Ви раніше знаєте, як буває тяжко. Я знаю. Нема значення. Так, треба просто відмикати мікрофон. Як ви почули, Андрій Куликов жартома сказав, що мені, аби їх заспокоїти, треба було просто вимкнути мікрофони. А вже після ефіру я запитав поради в Андрія Куликова, який сам провів тисячі ефірів, як йому вдається заспокоювати своїх гостей, якщо ситуація виходить з-під контролю. Сьогодні була насправді емоційна дискусія, важко було вас перебити. От ви з таким величезним досвідом ведучого гострих ток-шоу, як вам вдавалося виходити з таких ситуацій? Коли, ну, здається, ну неможливо зупинити. Не завжди вдавалося успішно виходити з подібних ситуацій. Крайній захід – це відімкнути мікрофон або зажадати, щоб людина припинила говорити отак просто. Ваш час вибіг. Угу. Якщо не вдається нічого, ну, іншими способами достукатися, завжди є ха-ха-ха-ха. Що, таке було реально? Так, було таке реально. Воно діє. Ну, але є ще маса варіантів. Ну, от, наприклад, знову ж таки, у вас ми сидимо всі разом, тому створюється інший простір, і важко це зробити. Але на свободі слова можна було підійти до того і помахати перед носом. Або, ну, тобто жестикуляція. Так, жестикуляція. Причому жестикуляція з певним текстом. Так? Людина тоді може потягнутися. Розповім про ще один випадок, коли ефір без перебільшення опинився на межі зриву, і правозахисник Борис Захаров сказав мені, що просто зараз встане і піде з цієї студії. Я з ним розмовляти не буду. Давайте, або ви його давайте або я йду зі давайте ми зробимо так. Давайте цим гівнюком я розмовляти не буду. Або він мусорська собака. Або він виключається. Ми в цій студії задля глядачів. От тоді я хоч і не подав виду, але дійсно занервував, адже якби Борис Захаров встав і пішов у студії, я залишився би сам, хоча ефір лише почався. Я таки вмовив його залишитися, але гості далі ображали один одного.
Хай як я намагався їх заспокоїти, мені це не вдавалося. І, можливо, от у цій ситуації треба було зробити так, як радив Андрій Куликов, а саме просто взяти і вимкнути мікрофони. На жаль, я цього не зробив, і у результаті все стало нагадувати не дебати, а якусь вуличну лайку. І отут визнаю, це більше провина не гостей, а моя. Давайте подивимося. Не хочу чути вас, пане Захару, ви підстилка мусорська, з вами немає про що розмовляти. Сам ти підстилка мусорська. Режим. Зараз чи підстилка лілівок? Я би хотів поспілкуватися зараз з ведучим, тому що слово вашому немає ціни нуль. Це називається ви дірка від бубліка, ви підстилка мусорська, яка обслуговує режим Авакова. Давайте спілкуватися з ведучим. З вами в мене більше немає що з'ясовувати. Ви відповіли на запитання. Ти не зробив взагалі нічого, тільки вмієш кричати. Нема про що мені. Тільки рота відкривати вмієш. Ти взагалі повна нездара. Мусорська підстилка. А ти чия підстилка? Пане ведучий, далі можемо говорити з вами? Ні, я з ним розмовляти не буду. Давайте, давайте ми зробимо так. Давайте мусорська собака. З цим гівнюком я розмовляти не буду. Або він мусорська собака. Або він виключається. Ми в цій студії задля глядачів. Передусім, тож давайте з поваги до глядачів. Якщо б він тут був, ми б радо побилися б на камеру і була б у вас дуже високий рейтинг. До речі, щодо рейтингів. Ясна річ, не усі наші ефіри в цьому році були аж такі емоційні, але саме ті програми, де гості палко дискутують, набирають найбільшу кількість переглядів на Ютубі. І я помітив, що саме під час от таких ефірів ви телефонуєте до студії особливо активно. Каво, що ви повністю поділяєте їх погляди. Ви без нього справитесь. А от без глядачів і додзвонювачів ми не справимося. Є дзвінок, як вас звати? Будь ласка, говоріть. Я дякую кожному з вас, хто телефонував до студії. А от відверто кажучи, після тих ефірів, у яких ваших дзвінків було мало, я щоразу переживав, аналізував, чому так сталося. Можливо, обрав нецікаву тему чи не тих гостей. Тож я без перебільшення дуже радію кожному вашому дзвінку. Але особливо хочу виділити двох наших постійних додзвонювачів. Я чую їх кожного ефіру. Це Роман з Краматорська та Наталя з Луганщини. Підказують, що власне є у нас додзвонювач, і підозрюю, що це, як зазвичай, наш постійний глядач, наш постійний додзвонювач Роман з Краматорська, який от першим завжди телефонує. Так це чи ні? Вітаю, говоріть, будь ласка. Да, добрий вечір, пане Олександре. Я вгадав. Раді вас Роман чути. Краматорськ, да, уроженець Одеси. Говоріть, будь ласка. Здравствуйте, это Луганщина, Наталья. Я думаю, что в этом партнерстве будут все те же проблемы, что и в гетеросексуальных партнерствах. И насилие будет, и мошенничество будет. До речі, Роман додзвонюється завжди першим, і у нього завжди є якась цікава особиста історія, причому на будь-яку тему. У хлопаша такі тарифи, таку розтаможку, щоб забили, а пригонять этого... этого дерьма на території України, щоб забили, щоб пригонять цю гадость сюди. От таке моє мнение. Дякую. Це Роман з Краматорська, наш постійний додзвонювач. Пане Романе, я вам вкотре дякую за те, що дивитеся нас, телефонуєте, і чим ви мені подобаєтеся, це тим, що на кожну нашу тему у вас є своя особиста історія. Це чудово, дякую. І хоча з Романом ми особисто не знайомі, за цей час він став для нас уже майже як рідний. Уявіть, дійшло навіть до того, що коли він не телефонував кілька ефірів, я насправді став переживати, куди він пропав, можливо, з ним щось сталося, можливо, захворів або щось інше. Але, слава Богу, з Романом усе добре. І, до речі, я хотів особисто познайомитися з Романом та Наталією, запросив їх приїхати в Київ, хотів показати їм нашу студію, щоб вони подивилися, як проходить ефір. Ну, принаймні, хотів записати з ними коментар по скайпу, але на усі мої пропозиції Наталя та Роман скромно відмовилися. Кажуть, що соромляться і не хочуть говорити на камеру. Але хай там як, я дійсно вам, друзі, дуже-дуже вдячний. Ви мої найкращі та віддані глядачі. Дякую. І насамкінець хочу познайомити вас з моїми колегами, які разом зі мною роблять цю програму. Вони перебувають за кадром. Ви їх не бачите, але це люди, без яких я би просто не впорався і без перебільшення не зміг би підготувати та провести жоден прямий ефір. Просто колосальна відповідальність лежить на нашій гостьовій редакторці. Катя – моя права рука. Вона домовляється з гостями, запрошує їх на ефір, відповідає за те, щоб вони вчасно приїхали, розрулює також різні форс-мажорні ситуації. Коли, наприклад, а таке буває дуже часто, за кілька годин до початку програми один з гостей каже, що не може приїхати, програма опиняється на межі зриву, я у свою чергу опиняюся на межі нервового зриву, а Катя не губиться, не впадає в істерику і швидко знаходить іншого гостя.
А також саме її голос, до речі, у слухавці ви чуєте, коли телефонуєте до студії. Вона першою приймає дзвінки і спілкується з глядачами, відсіює неадекватних додзвонювачів і вже після того повідомляє мені, що є телефонний дзвінок. Наші оператори Нелі та Артем. Можна сказати, що це саме їхніми очима ви бачите нашу програму. Вони роблять дійсно якісну картинку, хоча я розумію, як складно працювати нашим операторам під час дебатів, адже гості говорять швидко, спершу один, одразу другий, а тут ще і включення по скайпу, але вони миттєво орієнтуються і встигають ловити хороші кадри та емоції. А було і таке, що гості почали битися під час прямого ефіру. Я у цій ситуації трохи розгубився, а розбороняти побіг саме наш оператор. Ти кажеш, з найгірших віна забирав? Пане Дом, я вас прошу. Так, давай вийдемо зі студії. А зараз про режисерів ефіру – Влад, Олексій та Олександр. Раз, два, три, ми в ефірі. Я вважаю, що саме від них чи не найбільше залежить те, щоб ефір пройшов без збоїв. Вони відповідають за технічну складову, а це величезний об'єм роботи. Швидко змонтувати відео, зробити графіку для Ютубу, вчасно запустити трансляцію і, власне, завершити ефір. Також саме вони підказують у підслужку операторам, який кадр краще показати, а мені, у яку камеру краще говорити. Колеги, друзі, дякую вам. Ви дійсно моя опора та мій надійний тил. І лише завдяки вам кожного вівторка і четверга рівно о 19:30 я маю можливість незмінно говорити глядачам своє звичне. Вітаю. Вітаю. Вітаю у прямому ефірі програми «Відкритим текстом». Я Олександр Васильєв. Ми у прямому ефірі. Прошу вас, друзі, долучатися до розмови, телефонуйте до студії. Це були найяскравіші моменти з програми «Відкритим текстом» за 2020-й. Далі буде.